чергове здорожчання на початку нового року. В Україні та безпосередньо у Дніпрі підвищилася вартість оформлення біометричних документів. Про це повідомляють у Державній міграційній службі. З 1 січня цього року поліграф-комбінат України, комбінат, який виготовляє цінні папери, змінив вартість бланку. Цим самим і піднялася незначно, піднялася вартість біометричних документів. Загалом це торкнулося оформлення 4 видів документів – паспорту громадянина України у формі ID-картки, паспорту громадянина України для виїзду за кордон, посвідки на тимчасове проживання та посвідки на постійне проживання. Вартість змінилася майже не суттєво, тобто буквально там до 20 гривень відбулося таке здорожчання. Наприклад, оформлення паспорту за 20 діб раніше коштувало 345 гривень, а тепер – 363 гривні. Оформлення закордонного паспорту за такий самий строк обходилося у 682 гривні. Наразі це 694 гривні. Крім того, як розповідає речниця Головного управління Державної міграційної служби у Дніпропетровській області Світлана Каряка, стрибок ціни невідчутний, скарг досі не було. Від початку року ще небагато людей встигли оформити документи за новою розцінкою. А от ті, хто похопився, підтверджують думку Світлани – зміни незначні. Я думаю, ні, тому що це гроші не відчутні. В связи с тем, что у нас в стране все дорожает каждый день, то я не думаю, что люди ощутят такое незначительное подорожание. Первый свой загранпаспорт я делал, помню, лет 15-16. За меня отец платил. Ну, я, может быть, помню, но смутные расценки. И новые расценки меня тоже устраивают. Как бы я понимаю, что как бы, страна развивается, экономика тоже. И так как документ он намного более требует больше инвестиций, значит, и цена, соответственно, должна быть больше. Важливо звернути увагу на те, що якщо оплата була здійснена у 2020 році, а оформлення документів відбувається у 2021, замовник документів має доплатити різницю вартості. У міграційній службі також зазначили, що структура працює у звичному режимі, незважаючи на карантин, але, звісно, дотримуючись усіх протиепідемічних вимог. Ми не припиняли роботу ні під час карантинних обмежень, у нас стабільно працюють всі підрозділи, працюємо в штатному режимі, у нас попередня реєстрація в чергу в електронну, у нас існує жива черга. До того ж, на час карантину обслуговування громадян відбувається в усіх відділах, незважаючи на місце реєстрації.